Та ви такі самі, як і партія регіонів. Ірина Ігорівна. Тобто ви її захищаєте? Захищаю, звісно, захищаю. Акція має бути але конкретна. Є порушення. Прошу дуже в прокуратуру, у міліцію. Пані... Скільки знаємо, що нашим львівським чиновникам не так просто відмовитись від посади, ми будемо пані Ірині пропонувати виконати, принаймні, думаю, що мандат депутата в нас собі залишить, а крісло губернатора може поділитися для нормальної людини, яка буде очолити ОДА і буде піклуватися про Львівщину і працювати від зразу до нуля. Закликаємо пані Сех припинити порушення конституції, яке вже триває понад 2 місяці, і не провокувати громаду. Ви бачите, що вже сьогодні є львів'яни, які вимагають з власного кандидата вийти з посади голови ОДА. Є люди, які тримають там різні плакати, і таким чином справді провокується дуже нездорова ситуація у Львові через суміщення двох посад. Це моє сумісництво. Я готова за це говорити, я готова за це відповідати, давати відповіді і пояснювати ситуацію.